Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 серпня. Сьогодні у випуску. Міська рада заборонила музику на літніх майданчиках біля житлових будинків. Зміна влади. У Конотопі прийняли бюджет і програму розвитку міста. Традиції української духовності. У селі Костянтинівщина Недригайлівщині відзначили храмове свято. Заборона використання музичної апаратури на літніх майданчиках біля житлових будинків та обмеження продажу алкоголю у День міста. На позачерговій сесії депутати розглянули 19 проєктів рішень. Серед основних – внесення змін до бюджету та програм розвитку, а також розподіл коштів резервного фонду. Сесію починають з хвилини мовчання. 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті учасників АТО. Саме цього дня у 2014-му сталася Іловайська трагедія. За останніми даними військової прокуратури Міністерства оборони, в Іловайському котлі загинуло близько 366 військових і 429 поранених. Сотні потрапили в полон бойовиків. Доля деяких учасників ще невідома й досі. У тих подіях брали участь 40 атовців із Сум. Троє з них не повернулися. Саме в цей день віддали своє життя за мир та спокій в Україні Артем Кузяков, Олександр Глуходід, Олександр Самосадов. Я прошу всіх, шановні друзі, вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Далі – нагородження. Збірна України з хокею на траві, яка повністю складається з гравців команди «Сумчанка», перемогла Чехію, Уельс, Туреччину і Литву у першому турі відбору до Олімпійських ігор. Тренери та гравці отримують від міської влади грамоти, подяки та цінні призи. Заслужений працівник фізичної культури та спорту, заслужений тренер України, головний тренер національної збірної команди України та муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка». Після затвердження порядку денного обранці слухають депутатські запити. Усі 15 звернень підтримують, зокрема, про перенесення навчальних занять у школах віддалених районів міста з 8 на 8.30 ранку. Зміл мешканців того ж навчального року, вони стикаються з проблемою стосовно того, коли їх діти вчасно потрапляли на заняття до навчального закладу. Така проблема виникає через великі навантаження на міський транспорт, через що діти не можуть вчасно дістатися до місця навчання. Ми не в усній формі зверталися. Перше питання порядку денного стосується внесення змін та доповнень до бюджету. 128 тисяч 100 гривень на проведення організації проведення секторальних стратегічних сесій з розробки стратегії міста на 2020-2027 року. Рішення приймають. Заголосують 26 депутатів. Наступне питання – про витрачання коштів резервного фонду. 202 тисячі гривень спрямовують на відшкодування матеріальних збитків родинам, які постраждали внаслідок вибуху у 24-му будинку по вулиці Металургів, який трапився 3 січня минулого року. 29 за, рішення прийнято. 29 обранців проголосували за звернення до президента, Кабміну Верховної Ради та НКРЕКП щодо виділення коштів із державного бюджету для погашення різниці тарифів на послуги водопостачання та водовідведення. Ми з вами щойно проголосували зміни до бюджету, щоб ви розуміли, що ми приймали на виконавчий комітет 3 мільйони додати, але вчора ми знову, я вам повідомляю, вчора дійсно була ввечері ще пропозиція, додатковий мільйон на сплату за споживання електроенергії. Для того, щоб нас з вами, шановні друзі, 31 числа не відключили електроенергію. І додаткові кошти вчора ми шукали до вечора, сиділи і знайшли ще мільйон для того, щоб саме зробити цю відповідну сплату. Але без державної підтримки щодо різниці в тарифах, погашення цієї різниці в тарифах, ми не вийдемо з ситуації. Тому що у нас заборгованість, в принципі, з минулим роком біля 60 мільйонів. Слово надають сумчанці Марії Нагорній. Її петиція «Стоп шум» із вимогою заборонити використання музичної апаратури на літніх майданчиках набрала необхідну кількість голосів. Дискотеки проходять практично круглосуточно. Якщо в ночне час можна визвати міліцію, вони як-то можуть приглушити їх, притушити, то в дневне час, вечірнє час, ежедневно, ежевечірнє дискотеки, навіть з закритими окнами в квартирах,
невозможно находиться. Міська рада встановлює повну заборону на використання музичної апаратури на відкритих літніх майданчиках ресторанного господарства поблизу житлових будинків. Відповідні зміни внесли і у рішення про правила додержання тиші у місті Суми. Останні питання до порядку денного вносять наприкінці сесії. Про заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин, столових, суб'єктів господарювання, крім закладів ресторанного господарства, які розташовані в центральній частині міста Суми під час проведення заходів до Дня міста Суми. Це рішення підтримує 31 із 33 присутніх депутатів. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Дострокове припинення повноважень Конотопського міського голови, затвердження головного фінансового документа міста, нові кадрові призначення. Такою стала позачергова 26-та сесія Конотопської міської ради. У залі понад півсотні полісменів, бійці Нацгвардії, десятки конотопчан і 32 депутати. На початку позачергової 26-ї сесії Конотопської міської ради до присутніх звертається перший заступник голови Сумської облради. Нагадує, минула сесія в Конотопі закінчилася бійкою. Постраждали 20 правоохоронців, розпочаті кримінальні провадження. Тож нині заходи безпеки посилені. Відповідальність за проведення і за забезпечення правопорядку заступник начальника управління головного управління Сумської області Бабич Володимир Григорович. Громадськість, яка також знаходиться тут, вона допомагає вам в забезпеченні правопорядку, а не створює якусь дестабілізацію при прикордонній області. Для всіх тих гостей, які приїхали з інших областей, я хотів би, щоб у вас туристичний маршрут не закінчився. Ідете, слідчий ізолятор і установи виконання покарань. Щоб ми цивілізовано провели цю сесію і прийняли важливі рішення для Конотопа. Конотоп тоже розбивати. Але за декілька хвилин у залі розпочинаються запеклі дебати. Електронна система ВІЧ вимкнена. Протягом години депутати та мер не можуть дійти згоди та обрати лічильну комісію. Ви відкриваєте сесію, я депутат Конотопської міської ради. В чому проблема у вас? В чому проблема? Не нервуйте Тарас Павлович. Не нервуйте Тарас Павлович. Не нервуйте. Все буде добре. Все буде добре. Не будьте вам секретарем міської ради. Не переживайте. Все буде добре. Як з вами бюджет приймати, якщо ви лічильну комісію не можете? Так ви ж кажете, що ви бюджет прийняли. Після обрання лічильної комісії міські обранці розглядають депутатський запит. Закликаю міську раду ухвалити: перше, затвердити перелік дат, пов'язаних із значними подіями національно-визвольної боротьби та вшанування пам'яті борців за незалежність України, у які поруч з державним прапором України вивішується червоно-чорний прапор національно-визвольної боротьби українського народу на території міста Конотоп. По тому, без затвердження порядку денного, що є порушенням регламенту, міський голова вимагає від депутатів проголосувати за бюджет. Більшість обранців вважають його дії незаконними. Я ставлю зараз на голосування. Почекайте. Я дам вам зараз слово висловитися після голосування за бюджет. Я прошу проголосувати за проєкт бюджету, той, який був прийнятий на виконкомі з врахуванням пропозицій бюджетної комісії, одразу в цілому. Висловити свою думку депутати не можуть. Мер дає розпорядження вимкнути мікрофони. Обранці беруться за гучномовці, вимагають розгляду відставки очільника міста. Міський голова вирішує перенести засідання. Депутати хочуть зараз зробити тільки одного – прийняття кадрових рішень. Вони рвуться до корита, вони ожидалися, а вроді просто слиною стікає, коли бачить більше 120 мільйонів в бюджеті. Оголошено перерву до 12 числа. Обурена громада не залишає сесійну залу та з президії вимагає закінчити політичне протистояння. Протягом 8 місяців Конотоп не має головного фінансового документу. Третій раз приїхав. Також надіюсь, що депутати відкинуть якісь політичні ці всі інтриги, а все-таки приймуть правильне рішення. І сьогодні я ж бачу, що голова, міський голова, він усувається виконання своїх обов'язків. Конотоп не прийняв бюджет, не працюють комунальні заклади, нема фінансування медицині, освіті, іншим комунальним закладам. Тому я думаю, що депутати приймуть правильне рішення. І правильне рішення і по кадровому питанню, і приймуть правильне рішення по бюджету.
І надіємося, що Конотоп буде працювати. І я думаю, що знайдуться ті здорові сили, які будуть розбудовувати Конотоп незалежно від цих політичних інтриг, які ми вже спостерігаємо 2 роки. За кілька годин 26 депутатів збираються у приміщенні Конотопської районної ради та продовжують пленарне засідання. Головуючий Тарас Омельченко. Більшість депутатів Конотопської міської ради надіслали заяву голові районної ради Боярчуку щодо проведення пленарного засідання сесії Конотопської міської ради в приміщенні Конотопської районної ради. В зв'язку з тим, що міський голова і посадова особа місцевого самоврядування Конотопської міської ради перешкоджають роботі депутатського корпусу і не дають приміщення і не дають нормально провести пленарне засідання. На сьогодні у нас пленарне засідання було розпочато, потім міський голова і секретар міської ради самоусунулись від виконання своїх прямих обов'язків згідно закону про місцеве самоврядування в Україні. Перше питання – дострокове припинення повноважень Артема Семенихіна. Власну позицію обранці висловлюють таємно. Рішення приймають одноголосно. Я оголошую, що прийнято рішення Конотопської міської ради про дострокове припинення повноважень Конотопського міського голови Семенихіна Артема Юрійовича. У відставку відправили секретаря ради Олену Багрянцеву. Одразу обирають нового – Тетяну Сезон, а посаду першого заступника за результатами голосування обіймає Тарас Омельченко. Я думаю, що будуть депутати і пан Семенихін спорювати у судах, але воно сьогодні пройшло в правовому полі. Тому, звичайно, дуже багато буде сьогодні питань для тих керівників, яких сьогодні вибрали, тому що розпочинається завтра день. Я зараз слабо представляю, як це все буде йти, робочий процес, але думаю, є 26 депутатів, є влада обласна, є люди, які підтримують, і я думаю, що сьогодні міська рада запрацює в повному обсязі. За 3 години засідання депутати приймають головний фінансовий документ та понад 20 програм розвитку. Ці рішення вже оцінили в обласній адміністрації. По-перше, ми зможемо профінансувати всі ті програми і проекти, які передбачені були державою і які були передбачені розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Відповідно до бюджетного кодексу, тепер всі ці процедури будуть розблоковані і всі ті дорікання міського голови попереднього стосовно того, що обласна влада не хоче допомагати сьогодні місту Конотоп, що обласна влада нічого не роблять, вони були, відверто кажучи, популістичними. По-перше, по тому, що не було фізичної можливості, відповідно до бюджетного законодавства, будь-яку допомогу фінансову, будь-які кошти перераховувати до бюджету міста, оскільки бюджет міста не був прийнятий. Тепер всі ці процедури і всі ці моменти будуть розблоковані, і це розв'язує руки обласній владі для того, щоб все ж таки стабілізувати ту ситуацію, яка виникла в Конотопі, ту кризу, яка фактично вже 2 роки тривала. Марина Карпенко, Оксана Ткачова, АТВ. Суми відтепер офіційно донорська столиця України. Рекорд із найбільшої кількості донацій на 1000 населення зафіксували у Національному реєстрі. Розвиток та перспективи донорства на Сумщині обговорили під час круглого столу в обласній раді. Найбільша кількість донацій крові та її компонентів на 1000 населення. Такий рекорд офіційно зафіксували у Сумському обласному центрі служби крові. Вже кілька років Сумщина відома своїм донорським рухом. 190 донацій на 1000 осіб, коли у середньому, за даними Міністерства охорони здоров'я, цей показник по Україні – 14. Дійсно, ми поставили всеукраїнський рекорд. І, мабуть, треба подавати всі документи, щоб дійсно нас пригнали по всьому світу. Я думаю, що це все благодаря тому, що ми дійсно правильним путем пішли з самого початку. І зараз є приклад, як працює комерція з владою. Пускай наш опит перенімає інші області і дивиться, як треба працювати. Сумський обласний центр служби крові розпочав роботу у 2009 році на базі обласного донорського центру. Тоді ініціатива Володимира Токаря створити унікальний для України заклад була підтримана. 25% акцій має обласна рада, решта – компанія «Біофарма». Завдяки цьому були придбані сучасне обладнання, що відповідає міжнародним стандартам. Апарати для автоматичного плазмафорезу щороку збирають тисячі літрів плазми. А кров перевіряється на автоматизованому діагностичному обладнанні. Ми не перший раз реєструємо донорські рекорди, але такого високого рівня організації всього робочого процесу я не бачила ще ніде.
Відповідно, мені дуже приємно, що Національний реєстр рекордів поповнюється такими вагомими, грандіозними досягненнями. Вважаю, що це досягнення і перемога всієї України. І в першу чергу перемога людей, які наважувалися на першу донацію, а потім ставали постійними донорами. Це робота не одного дня. Це робота не тільки тої команди, яка на сьогодні працює в Центрі служби крові. Це робота, мабуть, всіх людей, які стояли у істоків Центру служби крові. Це робота тих волонтерів, тих координаторського донорського движення, які спочатку, хтось із них, мав негативний опит спілкування з нашим центром, а потом этот негативный опыт вдруг перерастал в совершенно другие отношения. Я вот сейчас смотрю, практически 90% людей – это наши доноры. Я всех вас знаю. Постійними донорами є працівники різних підприємств – державних та приватних установ. Свою кров та плазму благодійно здають працівники ПАТ «Сумихімпром». Регулярно до акції долучаються інспектори патрульної поліції. З плином часу у нас стає, в наших рядах стає все більше і більше донорів. Зараз ми розпочали активну допомогу обласному онкогематологічному диспансеру, допомогу дітям. Всі розуміють, що це необхідно, постійно необхідна кров, і вони постійно йдуть і самі, незважаючи на графік, на труднощі, на все інше, йдуть і здають кров. Побудова роботи на партнерстві центру та обласної влади, інформаційна підтримка і участь у донаціях керівництва міста та активна популяризація руху дозволили побудувати у Сумах європейську модель донорства. Я хотів би подякувати сучанам, нашим містянам, гостям міста, хто приймає участь в цій програмі. І думаю, що в подальшому ми будемо тільки збільшувати, можна сказати, нашу важливу роботу, наш цей важливий обов'язок, щоб рятувати сьогодні тих людей, які потребують саме цих ліків. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, Євгеній Сердюк, АТВ. Суми із робочим візитом відвідав лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Серед основних тем обговорення із журналістами та громадськістю – повернення окупованих територій, подолання внутрішньої кризи, проблема міграції, зовнішня політика України та боротьба із корупцією. Сумщина – чергова зупинка у всеукраїнському турі майбутнього кандидата в президенти. Екс-міністр оборони говорить про важливість перегонів 2019-го. Два і тільки два шляхи. Один донизу. Неспроможна держава, failed state англійською, коли ми просто переходимо в ручний режим управління ззовні, забирають наші ресурси, перетворюємося на джерело ресурсів для інших і на ринок збуту їхньої продукції, включаючи різного сміття. І другий сценарій, позитивний, це концентрація нашого з вами розуму, позиції, моралі, людей, ресурсів і швидкий рух догори. Ключове слово «швидкий». Два варіанти. Третього про 5 років 2 чи 27 немає. Сам Анатолій Гриценко вже втретє братиме участь у президентських виборах. Говорить, розчарувань не боїться, як ніколи впевнений у своїх силах. Подивіться зараз ті рейтинги, які публікуються різними соціологічними службами. Тимошенко, Гриценко, Рабінович, Бойко, Порошенко, Ляшко. Викресліть звідти прізвище Анатолія Гриценка. От вам вибір. Додайте туди олігархів, які стоять за спиною кожного з тих, хто залишився. Оцініть мораль. Оцініть, куди піде країна, за якими цінностями. Подивіться на минуле кожного і кожної. Всі ті дяді і тьоті, які там, це 50-65 Рабінович. Ну і... Вони вже намалювали сценарій. Медведчук – спікер, Тимошенко – президент, Бойко чи який-небудь інший, Бойко – прем'єр-міністр. Я не хочу, щоб вибір був таким. От тому братиму участь. Наступні вибори президента, говорить лідер громадянської позиції, будуть складні, а кандидати використовуватимуть всі можливості. Це буде шлях непростий для нашої команди, я розумію. Ви зараз бачите, скільки лється бруду з усіх боків на нас. Я спокійно, як вдав, ми пройдемо цей шлях. Хай вони собі бігають по стелі, мене це не цікавить абсолютно.
тому що вони розуміють, що електоральних шансів в них немає. Вибори, за словами Анатолія Гриценка, лише 10% зусиль, 90% потрібні потім, аби зробити все необхідне для країни. Тому громадянська позиція його політичної сили базується на трьох основних принципах. Порядність, професійність, патріотизм. Обов'язково, принципи. Починаючи з першої особи і далі, по всій вертикалі. По-іншому не буде. За цими критеріями сформував і свою команду. Прізвищ поки не озвучує, проте обіцяє, кота в мішку не буде. Всіх представить з офіційним початком перегонів. Анатолій Гриценко впевнений, зробити Україну сильною та успішною може лише президент, який спирається на довіру людей і тримає слово. Українська влада обманює, не тримає слово не тільки своїм власними громадянами. Вона обманює і порушує всі домовленості з зарубіжними партнерами. З цією владою вже працювати над мирним планом не будуть, на жаль, для нас. І тому важливо, щоб за підсумками президентських виборів прийшла команда, яка, перше, обрана легітимно, визнається, друге, яка спирається на довіру, підтримку людей, а значить може провести необхідні рішення з українського боку, і третє, яка тримає слово, всюди і завжди. От тоді і пошук миру, і реалізація мирного плану пройдуть набагато швидше. Говорить, зараз в Україні немає демократії. Відсутність робочих місць, які гарантують не просто виживання, а розвиток, змушує людей продавати свої голоси на виборах, а також виїжджати за кордон. Проте лідер громадянської позиції впевнений, є можливість тут і зараз сконцентрувати мораль, розум, кадровий ресурс, стратегічне бачення та політичну волю, аби змінити країну і дати людям надію, упевненість і справедливість. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Садиба Голіцина, Круглий двір, краєзнавчий музей та музей шоколаду. Члени сумського клубу «Діти війни» побували у Тростянці. Екскурсію своїм підопічним влаштував обласний осередок Українського об'єднання патріотів. Клуб «Дітей війни» за підтримки партії «Укроп» діє вже більше року. До організації входять понад 200 сумчан. Партійці допомагають їм вирішувати житлово-комунальні проблеми, надають юридичну та матеріальну допомогу, організовують дозвілля. Члени клубу вже відвідали театр, побували на страусиній фермі. Тепер екскурсія історичними пам'ятками Тростянця. Ця поїздка приурочена до 75-річчя визволення міста Тростянець 19 серпня, якраз 75 років визволення міста Тростянець в Другій світовій війні. Приурочено також і до 2 вересня, до визволення міста Суми. Чому так? Тому що все-таки це люди, які пройшли через це, які народились в роки війни, які росли після війни, які на своїм життям це, через це пройшли. І ми бажали важливим для них зробити якраз таку екскурсію, таку поїздку, приурочену до цих дат. У палаці Голіцина членів сумського клубу «Дітей війни» привітав мер Тростянця Юрій Бова. У свою чергу Владислав Луговий подякував меру міста за теплий прийом та увагу до гостей. Укропівець каже, з міським головою Тростянця очікується плідна співпраця. Поговорили про культуру, про музику, про економіку, про розвиток міста Тростянця, про перспективи міста Тростянця. На мою думку, Сумщина повинна пишатися цим містом. Поговорили з мерами про політику, тому що держава і місто Тростянець і Сумська область вступає в політичний сезон 19-20 року. До речі, мер підтримує і позицію УКРОПу по парламентським виборам без мажоритарки по відкритим партійним спискам. Тому в нас дуже багато спільного, спільне бачення розвитку України, Сумщини. І ще раз вдячні громаді міста Тростянця за такий чудовий день. Діти війни відвідали Круглий двір, музей шоколаду та краєзнавчий музей. Від побаченого у захваті. Всі вдячні. І ми дуже дякуємо нашій міській партії УКРОП і обласні, Луговому. І Купрієнко Владиславу Анатолійовичу, що вони часто нам організовують от такі відпочинки. І хочемо, ми узнали про свою область, Тростянець. Ми ж не кожен сюди приїжджаємо. Тепер ми знаємо, які тут достопримічательності. Нам все дуже сподобалося, палац дуже сподобався. Хорошо розказувала екскурсовод нам про все, що положено. Ну, взагалі, ми дуже вдячні. Я вже год
в организации «Дети войны» и очень довольны. В наше время «Дети войны» вообще позабыты и позаброшены, никому не нужны. Но партия «Укроп» – это, ну, пока я знаю, единственная партия в Сумах, может быть, очень относится благосклонно, тепло, можно и умно относится к пенсионерам. Нам устраивают такие встречи. Ну, я не знаю, я в восторге. Після цього й жити хочеться. Наостанок – пікнік у міському парку та солодкі подарунки. Дівчинкам і мальчикам, прошу вас, угощайтесь. Ну що віддільно, підсаджуйтесь сюди. Дівчинки, угощайтесь. Тетяна Сидоренко, Руслан Павлов, АТВ. 8 відер кулішу та 5 бограчу. А ще настоянки, домашня випічка і народні гуляння. У селі Костянтинівщина на Недригалівщині відзначили храмове свято. Унікальні традиції української духовності ось вже 190 років зберігає місцева церква. А тамтешні аграрії підтримують і опікуються навколишньою територією, що є осередком зеленого туризму. І на твоє милосердіє усе надіятися. Провидці або божі люди – так називали кобзарів за давніх часів. Саме слово у перекладі – ті, що зрять долю і бережуть віру. Розділити з місцевими парафіянами духовну радість приїхав до Костянтинова незрячий кобзар-лірник з Ромен. Один з небагатьох інструментів, які мають в собі душу. Тобто душа – це такий кілочок заструганий тоненький, який всовується всередину і з'єднує верхню деку з нижньою. І коли ми даємо звучання, у нього особливий звук. Якщо звідси душу виняти, він буде бренчати, як гітара. У минулому сотенне містечко із власною унікальною історією та насиченим духовним життям. Стараннями небайдужих Костянтинів і нині має чим дивувати. Майже 200 років на цьому місці лунає молитва. Мурована Свято-Успенська церква – третє відродження старовинного храму. Нині це пам'ятка архітектури. У храмове свято Успіння Пресвятої Богородиці у Божому домі збираються гості із Сум, Недригайлова, Ромен і довколишніх сіл. Святкове богослужіння править архієпископ Сумський і Охтирський владика Мефодій. Я пам'ятаю, як тут було, ще не місто, не місто церкви було, віяли тут зерно, які було. Тепер спасибі Ющенкам зробили нам. Так реставрували. Я була в ній у 64-му році. Тут одні стіни обідрані були, ну кладка була ще, і підлога такі, стовпчики стояли. Більше нічого тут не було, і запустіння повне було. А зараз, слава Богу, що відкрили і людям ті, що помогли. Про збереження і відновлення духовної твердині мріяли брати кущі місцеві підприємці-аграрії. Тоді, аби задумане здійснилося, доклали чималих зусиль і тепер впорядковують територію та встановили біля церкви пам'ятний знак. Анатолій Іванович, фермер місцевий, він 2004 році, коли всі сумнівали, що ми можемо відновити, він сказав: ні, владика, ми будемо робити все, щоб відновити. І підключили владу, депутатів, хлопців, тих, що бізнесом займаються. Віктор Андрійович Ющенко сам. І Господь допоміг відновити цю святиню. Сьогодні зі всієї України і з інших країв приїжджають люди. Тільки я приїздив, то була делегація з Парагваю привозили, і з Італії приїжджали люди, щоб помолитись в цьому монастирі. Бо це скіфські землі, друзі, тут скіфське місто було. Неймовірні за красою краєвиди та потужну енергетику століттями намоленого місця радо сприймають гості старовинного Костянтинова. Поруч із храмом – садиба зеленого туризму «Козацька Січ», де для гостей купа розваг – від катання на конях і життєдайного відпочинку на вуликах до екскурсій на оглядовий майданчик, звідки велична панорама на місцеві природні красоти. А ще тут смачно і щедро частують. Вариться куліш, богрич вариться, приїжджають сюди відпочивати літнього часу. Тут у нас дуже багато людей, і ми дуже вдячні, що в нас тут воно це так процвітає. Народні гуляння в самому розпалі. Тут. Нас запросили як гостей, але нам дуже все подобається. Атмосфера дуже душевна і тепла, дуже гарні люди. Село це належало графам Головкіним,
графи Головкіни були, потім графи Хвощинські були, які дбали про цей край, про споруджували церкву і обробляли тут землі. Сьогодні і тут зібралися багато аграріїв, які сьогодні дбають про село. Місце, говорять почесні гості свята, і справді унікальне. З цього міста відкривається красива панорама всієї нашої української землі. Отсюда видно 5 церкві Ромінського Нідгоріловського району. Такого ви не бачите нігде. Дуже рад, що тут опікуються і храмом, і опікуються цими територіями наш однопартієць Кущ Анатолій Іванович, який тут живе, і він підтримує не тільки церкву, але й розвиває тут етнічний туризм. Над Костянтиновом майорицення жовтий стяг і лунає державний гімн України. Масштабне велелюдне святкування храмового свята планують зробити доброю традицією. Бо саме на таких заходах, впевнені організатори, гостріше відчувається духовне єднання всього українського народу. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. На все добре, до зустрічі!